Всеізвісний на всю Україну новий міст відкрили в суботній ранок на світанку у присутності обраної преси. Чого боявся мер Борис Філатов – питання риторичне. Косо, криво, аби живо. Центральну переправу, яку обіцяли відремонтувати до Дня міста, відкрили достроково – на тиждень раніше. Хоча питань до нібито відреконструйованого мосту виникає дуже багато. Криві і ржаві перила, вже пошкоджені бетонні відбійники, на яких з'являються тріщини та відвалюються шматки конструкції. У тих, хто перетинає міст пішки, кросівки у фарбі, бо їй навіть не дали час висохнути. Здається, ніби дороблювали тротуар для пішоходів за день до відкриття. Вирішуємо зазирнути, що приховує під собою нова асфальтована дорога. Пускаємося під новий міст через встановлені сходи на лівому березі. Бачимо заржавілу арматуру, відвалені шматки бетону, наспіх підлатані діри. Нагадаємо, у липні міський голова Борис Філатов заключив парі з президентом України Володимиром Зеленським. За умовою, якщо новий міст не відкриють до 14 вересня, мер залишить своє крісло за особистим бажанням. Тож, чи зарахує таку роботу пан президент та чи зверне увагу на якість? Окрім опор переправи, які знаходяться у жахливому стані, звертаємо увагу на гучний стук, який чутно навіть під мостом. Це машини перетинають шви. На них після першого ремонту було найбільше нарікань від дніпрян. Та, як ми бачимо, ситуація не змінилась. Стики й надалі мимоволі виконують функцію лежачих поліцейських. Я що проїхався по мосту, і шви, які у вас на кожному шагу, мешали ехать, мешали набрать нормальную оптимальную скорость, и постоянное тарахтение машины мешало ребенку, который сильно хотел в туалет. Я сегодня проехал по новому мосту в сторону левого берега и обратно, и со стороны левого берега на правый швы более-менее в нормальном состоянии, видно, что асфальт уложен новый, а сторона уже в сторону левого берега, там остались все эти латки, хотя они сглажены. Узкие швы, которые хлопают. Ну и основной вопрос, который меня беспокоит, сколько этот весь ремонт продержится. Сказать полностью, что не нравится, но раньше было лучше, когда сплошное покрытие, едешь нормально, а сейчас тык-дык-тык-дык. Вообще ремонт забирался делать из-за того, внизу боки были размыты, из-за этого был весь сербор, мост старый, скоро должен завалиться, но там внизу там никто ничего не делал. Замылили глаза, да и все. Проте, звичайно, не оминаємо і позитивні сторони. Відкриття мосту не може не тішити мешканців лівобережної частини міста. Переправитись на інший берег тепер буде простіше, уникаючи годинних заторів. Та серед дніпрян є ті, які бачать і інші плюси. Мене смущало те, що він не був розділений. Я просто пам'ятаю свою першу операцію в 1990 році. Із-за того, що мост не був розділений, погибла молода, красива дівчинка, така рижанька була, вона вмерла у нас на столі. І причина була тому, що мост був не розділений на історичний слабовий удар. Там, я не пам'ятаю деталі аналізу, але погибла дівчинка, це було дуже печально. А зараз вона розділена, це найкраще, що може бути. Чи надовго вистачить цього ремонту, покаже час. А от чи зарахує роботу президент Володимир Зеленський, дізнаємось вже скоро. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».